Вітаю, друзі! Давайте сьогодні поговоримо на таку тему, як а коли краще пересаджувати фіалочки. Дуже часто задають таке питання мені, особливо коли купляють квітучий куст і кажуть, тобто, ну що, мені його треба пересаджувати? І коли це краще зробити? Давайте будемо розбиратися. Ну, а поки я прошу підписуватися на мій канал. В мене на каналі дуже багато цікавої інформації. І не тільки за фіалочки, і за орхі, і за хої, і за стрептокарпуси. Тому підписуємося на канал, на мій TikTok, лайкаємо, коментуємо. Погнали, так? Коли краще пересаджувати фіалки? Так, ну, взагалі-то, якщо у вас нема підсвітлення, ну, тобто стілажа, да, і там додаткових ламп, то і вони стоять у вас на підвіконні, ваші фіалочки, та, то краще, звісно, їх пересаджувати весною. По весні, бо якраз природа ж сама, ну, ви ж самі знаєте, сама оживає, і все йде в рост, і все починає у нас цвісти, рости. От ці, от бачите, от зараз почувствували весну. Дивіться, яка гарна квіточка велика. До речі, гарно передається колір її. На фото не дуже, а от на відео я дивлюсь і прям гарнюсінька, гарнюсінька вона. Ось. І тоді, звісно, краще їх пересадити, щоб вони у вас росли і прижилися гарно. Так. Якщо та, от по весні це саме гарне, що може бути. По осені, ну, теж можна, но ви можете попасти в такий період, коли опалення ще нема, та, а вже на вулиці прохолодно. І їм буде дуже, ну, незручно, світла мало, і вони не так будуть гарно вкорінюватися і пускати корінці свої. Це якщо у вас просто підвіконня, да, і ми вирощуємо просто на підвіконні. Якщо ви маєте стелажі, підсвітлику, то, в принципі, можна пересаджувати в будь-який час. От коли захотіли, заманеться, от тоді і пересаджуйте. Головне, що у нас? Дати умови такі, щоб вони скоріше вкорінялись. Та? Тобто світло, тепло. От влітку теж не раджу пересаджувати. Особливо, коли знімаєш голови, там перевкорінюєш повністю, да, от, ну, тобто верхушку саму оцю взяли, да, перевкорініли і поставили там на фіціль. Ілі там просто під пакет. Влітку дуже спекотно, і воно може спаритись, і, ну, фіалочка пропаде. А от, і опять, знов-таки фітіль. Я не втомлююсь повторюватися, що фітіль дуже гарно, коли є все-таки стілаж з додатковим підсвітленням. І влітку навіть на підвіконні, ну, я б не радила б вам вирощувати. А якщо є підсвітлення, то, ну, я і взимку пересаджую. Ну, влітку ні, намагаюся ні, цього не робити, бо все рівно ж, ну, навіть якщо є кондиціонер, все рівно воно вам не допоможе. Бува таке, що і кондьорні не спасає. От. Так що краще всього, якщо у вас просто так є, це, ну, просто ви вирощуєте на підвіконні, то по весні. А так, будь ласочка, коли заманеться, тільки щоб не було спекотно або не було дуже-дуже-дуже холодно. Ну, та що в нас ще? А, ну, хто у нас тут позірує? Як завжди, моя улюблена рубрика – це Елеф Ксенія. Як я вже сказала, квітка дуже велика. І колір передався, прям дивлюсь, прям чітко.
А це у нас бакай, май, ох, май. Перше цвітіння, що тут, дуже гарні рослинки, строката така розеточка пістрява, строката, можна як завгодно казати, так? І от такі от дуже цікаві напівмахрові, ну, так, напівмахрові квіти, да, навіть махрові, от такі от у нас. Все, друзі, з цим ми розібралися, нічого такого тут у нас прям супер-пупер страшного немає. Ось. Все, вирощуємо свої фіалочки, хай вони у вас цвітуть, ростуть і радують вас. Гарного цвітіння і всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па!